Є один маленький момент. Якщо ми, наприклад, перекриємо електропостачання чи воду на окупованій території, то, наприклад, якщо по воді, то разом з Горловкою Донецька ми перекриємо ще й Маріуполь. Якщо ми перекриємо енергію, наприклад, Щастинську ТЕЦ вимкнемо, то ми собі Луганську область вимкнемо. Питання, власне, стоїть таке: вимикати і себе разом чи ні?